Привіт, сонечка! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо, які можливі типи взаємодій, тобто взаємовідносин між живими організмами. Зверніть, будь ласка, увагу, що ці типи взаємовідносин стосуються не тільки рослин між собою. Ми будемо говорити і про рослин, і про тварин, і навіть про бактерії. Є таке поняття, як симбіоз, тобто це є взаємодія і співіснування різних біологічних видів. Отже, ми будемо розглядати типи симбіозу. По-перше, це є нейтралізм, від слова нейтральний, тобто такий, що не чинить ні користі, ні шкоди. Давайте пригадаємо, уявіть собі, як будуть взаємодіяти лось і, наприклад, білка у лісі. Тобто вони не залежать один від одного, вони абсолютно займають різні екологічні ніші. Вони живляться так само різною їжею, і таким чином вони не конкурують, і абсолютно між ними будуть нейтральні взаємозв'язки. Отже, це є приклад нейтралізму. Наступний тип взаємодії – мутуалізм. Пригадайте, ми з вами вивчали, як взаємодіють бульбочкові бактерії і бобові рослини, наприклад, горох чи квасоля. Ви знаєте, що у цих рослин, у коренях, можуть утворюватися так звані бульбочки з цих бактерій. І ці бактерії з рослини поглинають певні поживні речовини, а в свою чергу ці бактерії для рослин будуть утворювати, давати нітроген, хімічний елемент нітроген. Адже ці рослини не можуть самостійно забезпечити себе цим хімічним елементом. А він дуже необхідний для всіх процесів розвитку. Отже, це є приклад мутуалізму, взаємовигідне співіснування, тобто добре і рослині, і бактеріям. Наступний тип взаємодії – хижацтво. Він стосується, по суті, тварин. Ви знаєте, що є тварини-хижаки, які будуть полювати на інших тварин. Відповідно, коли цей хижак полює на свою жертву, то такий тип взаємодії називається хижацтво. Наступний тип взаємодії – паразитизм. Ви вже чули, що існують такі види, яких називають паразитами, адже вони використовують інших організмів для своїх потреб. Але вони це роблять не для того, щоб вбити інший організм. Вони будуть якомога довше старатися протримати цей живий організм у повній життєдіяльності для того, щоб якомога довше використовувати його. Кого це стосується? По-перше, це можуть бути певні види грибів, які оселяються на деревах і дуже тривалий час можуть висмоктувати поживні речовини. Або є така рослина, яка називається повитиця, що теж буде висмоктувати поживні речовини із свого хазяїна. Домашнім завданням для вас є опрацювати параграф 48 і написати 5 прикладів видів рослин-паразитів. Пригадайте, що назва виду складається із двох слів. Наприклад, ромашка лікарська. Не забувайте, для того, щоб написати назву виду, використовувати два слова – родову і видову. Наступний тип взаємодії – це напівпаразити. Тобто, це, можна сказати, що це є підтип паразитизму. До них належить взаємодія між омилою і деревами. Взимку ви можете дуже яскраво побачити такі зелені кущики на деревах. Тобто влітку вони, звичайно, що так само є, але влітку ви, можливо, не так звертаєте увагу, як взимку. Адже взимку немає листків у дерева і, відповідно, дуже кидаються в очі зелені такі кущики на деревах. Відповідно, це є рослина-напівпаразит, яка має назву омела. Чому вона напівпаразит? Тому що вона і висмоктує поживні речовини із рослини хазяїна, на якій паразитує, і так само, оскільки вона є зеленою, значить в неї є хлорофіл, значить вона фотосинтезує. Тому її відносять до напівпаразитів. Інший тип взаємодії називається конкуренція. Розумієте, що загалом слово конкуренція означає певну боротьбу за щось. Може бути боротьба за місце зростання. Якщо це є дві рослини, які дуже близько там від одної ростуть, дуже близько буквально посіяні, посаджені, то вони можуть конкурувати за місце зростання, грубо кажучи, за місце під сонцем. Або
може бути боротьба за освітлення. Якщо подивитися, спостерігати за лісом, як в лісі рослини, ті ж самі сосни будуть все вище і вище рости для того, щоб отримати більшу дозу сонячного проміння, щоб можна було фотосинтезувати і забезпечувати себе поживними речовинами. Якщо ту ж саму сосну посадити на відкритій ділянці, де не буде поблизу високих дерев, то сосна не буде настільки високою, вона буде всього лиш декілька метрів у висоту. А якщо це та ж сама сосна буде рости у лісі, ви бачили, я думаю, такий ліс, то зазвичай буде дуже-дуже високим таке дерево. І, окрім того, оці видозмінені листки, ті, що будуть фотосинтезувати, все-таки вони будуть розташовані дуже високо для того, щоб вловлювати сонячне проміння. І таким чином ці дерева будуть конкурувати за освітлення, за свою дозу сонячного проміння. Або може бути конкуренція за поживні речовини. Знову ж таки, якщо це дві рослини, які ростуть поблизу, це можуть бути рослини одного виду чи різних видів, відповідно, за ті поживні речовини, які є у ґрунті. Або це може бути боротьба за їжу навіть між тваринами. Тобто, якщо це є два хижаки, або навіть два вовки, які полюють на того ж самого зайця, то вони, відповідно, будуть конкурувати за свою здобич. Окремим видом взаємодії між рослинами і тваринами є виїдання. Це стосується тих тварин, які харчуються рослинною їжею. Тобто, таким чином, якщо уявити певне поле, яке засіяне певним видом рослин, може це бути природно засіяно, не обов'язково, щоб цю рослину там висіяла людина. Природне поле. То якщо ці рослини є кормом для певного виду тварин, то звичайно, що з часом тварини можуть просто виїсти, з'їсти повністю всю цю ділянку з рослинами. Відповідно, для тварин це є корисно, вони живляться, для рослин це є шкідливо, адже зникає повністю вид на цій ділянці. Цей тип взаємодії називається виїдання. Окрім того, тварини можуть оселятися на рослинах. Пригадайте, що деякі птахи роблять гнізда на деревах, або так само на деревах можуть жити певні види комах. Але не можна сказати, що тварини роблять тільки щось погане для рослин. Звичайно, що, ви знаєте, бджоли, наприклад, запилюють певні види квітів, або дрібні комахи, окрім того, птахи. Чи навіть деякі кажани так само будуть брати участь у запиленні квіток. Отже, тут вже є користь для самої рослини. А також тварини поширюють насіння, поширюють плоди, що теж є важливим загалом для виду, для того виду рослин. Але якщо говорити все-таки про шкідливий такий вплив тварин на рослин, то не можна сказати, що все настільки погано, адже рослини навчилися захищатися від того самого виїдання. Наприклад, це може бути певні зміни у будові. Може бути утворені колючки з листків, як у кактусів, або колючки з пагонів, як у глоду. Або це можуть бути шипи на стеблі, як можна побачити, у шипшини. Або рослини можуть синтезувати певні отруйні речовини. І таким чином тварина, один раз спробувавши з'їсти цю рослину, якщо у тварини буде отруєння, то вона другий раз вже буде розуміти, що не варто цього робити, адже все може закінчитись дуже сумно і шкідливо для організму тварин. Але є такі рослини, які навчилися самі їсти тварин. Їх є не так багато. До них належить, наприклад, росичка або непентес. Тобто, якщо взяти до уваги росичку, то ви можете побачити, як на листку є спеціальні такі волосинки. Зверху на цій волосинці, на цих волосинках є така клейка речовина, до якої буде приклеюватись комаха, яка там буде сідати на цей листок. І, відповідно, потім цей листочок закручується і починається перетравлення
цієї комахи. Або у Непентесу є спеціальні такі глечики, куди комаха потрапить і їй вже буде важко вибратись. Знову ж таки, це є такий вид взаємодії між рослинами і тваринами, але який ж сенс рослинам так чинити? Насправді рослини з цих тварин, які вони поїдають, отримують знову ж таки певний хімічний елемент, який має назву нітроген. Тобто це є спосіб живлення для того, щоб отримати саме нітроген, якого може бути мало або він може бути недоступний з навколишнього середовища. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розглянули, які є типи взаємодії між живими організмами. Домашнє завдання, думаю, ви вже записали. Отже, бажаю вам успіху і дякую за увагу. Па-па!